Вітаємо в студії 12 каналу. Сьогодні наша гостя – народна артистка України Оксана Білозір. Про що ми з нею поговоримо – дивіться далі. Вітаю, пані Оксано. Вітаю. Вітаю, Галино. Пані... Дуже приємно бути у вас на каналі, тим більше я тільки зайшла. Я відразу пізнала цю затишну, красиву студію і цікаві розмови, які тут були. Ну, тобто, моє життя дуже тісно пов'язане з Луцьком, і мені це дуже-дуже приємно. І приємно сьогодні бути у тебе в гостях. Дуже дякую, пані Оксано. Тоді спочнемо про Луцьк. Ви вже були в Луцьку 5 років тому, ви про це казали вчора на концерті. Я думаю, ми сьогодні можемо трошки продовжити розмову, продовжити те свято, яке ви принесли людям у Луцьку, хто вас вчора бачив на концерті і хто сьогодні вас побачить в ефірі. Дякую. Розкажіть, як вам Луцьк? Чи змінився він за ці 5 років, коли ви були востаннє? Він став ще рідніший. Він став ще ріднішим, тому що ми всі дуже зараз об'єднані. Об'єднані, як ніколи. І куди б я не приїхала, я приїжджаю як додому. І от вчора був такий, така була вчора атмосфера, такий настрій залу, що мені здавалося, що я просто вдома і навколо мене рідні, хороші, близькі, добре знайомі мені люди. Тому був дуже добрий, гарний концерт. І мені подобався наш готель, до речі, гарний, красивий, новий готель. Шикарний комфорт, обслуговування, бо я тільки недавно повернулася з Сполучених Штатів Америки, знаєте, і так в'їжджаю до себе додому в Україну і кажу, кращої країни, кращої землі, кращого повітря, ніж в нас просто немає. І Луцьк абсолютно нічим не відрізняється від тих американських містечок, у яких я була. Гарне, затишне, комфортне містечко, ваш замок, це така величава наша історія. Ти заїжджаєш в Луцьк і ти поринаєш весь історичний процес формування, становлення, діяльності тисячолітньої історії українського народу. Ну і воно якось надихає, якісь з'являються слова, емоції, пісні підходять. Ну, просто чудово було вчора. Я дякую всім, хто вчора був. Це було неймовірно. Ви кажете, що Луцьк вас надихає, але я вважаю, що і ви надихаєте Луцьк. Чи є такий культурний обмін у вас і Луцька? Як ви вважаєте? Чи, може, він надихнув вас на створення якихось творів? Щось таке, що ви винесли з Луцька, і воно з вами тепер завжди? Ну, такого немає. Я Україну спостерігаю цілісно. Мені важко виокремити Луцьк, Київ, там, Львів, Тернопіль, чи інші міста, Полтава, де я недавно була. Я це тепер сприймаю як цілісно, тому що ми дуже сильно об'єднані. Об'єднані єдиною метою. Метою перемогти. Ми всі волонтеримо. Чим ми об'єднані? Ми волонтеримо. Ми робимо спільну справу разом. Ми цього не усвідомлюємо сьогодні, бо ніби здається, це ви робите тут, хтось робить в іншому місці. А насправді ми робимо спільно одну і ту саму справу по всій території України. І це мені, яка гастролює, подорожує, об'єднує людей навколо пісні української, навколо слова українського. Це дуже-дуже помітно. До української пісні. Ви на концерті сказали, що ніколи не співали російською. Як вам це вдавалося за радянських часів? Та я сама не знаю. Якось так. От просто, ну, знаєте, я вам чесно скажу, я навіть коли спілкуюся російською мовою, в мене інша енергетика. Коли я, наприклад, співаю російською мовою, в мене зовсім інший голос. Це важко пояснити, але насправді ми дуже різнимося. Тому що, що таке слово, що таке мелодія, слово промовлене піснею – це енергія. Вона – це світло, це звук, який проникає до нас. Він має певну фарбу, він має певний настроєвий образ. І тому, скажімо, я не могла вийти із цього образу, з яким я народилася, і я навіть на концерті вчора сказала, що мені не важливо, скільки нас мільйонів, скільки нас десятків мільйонів, чи це там багато, чи це мало. Мені важливо, щоб я творила для того середовища, частинкою якого я є. А на цьому етапі це дуже важливо. От що ще наші сучасні реалії такі змінилися з того періоду, коли я у вас була, це те, що ми маємо почесних гостей. Ми обов'язково запрошуємо наших військових. Ми запрошуємо наших військових з госпіталя. Тому що важко
поїхати в госпіталь, бо потрібно мати апаратуру, бо я дуже часто їжджу, і я спілкуюся з нашими бійцями, і всі вони просять пісню заспівати. Але для цього треба технічне оснащення, яке не завжди можна занести в госпіталь. Тому ми завжди намагаємося запросити на концерти, і в мене немає жодного концерту, ну просто це неможливий би був концерт, якби не було наших військових. І це особливий колорит, це особливий настрій. От треба було бачити вчора, як люди стоячи кілька разів дякували нашим воїнам. Там були воїни, які приходили без рук, без ніг, але люди з такою любов'ю їх приймали. Вони це потребують. Вони потребують відчути нашу вдячність, нашу любов, нашу підтримку, нашу допомогу. От вони хочуть відчути, що поруч з ними весь український народ. І вони це заслужили. І вони це відчувають. На моєму концерті це вчора було просто дивовижно. Тобто я вас правильно розумію, що отакі концерти, коли запрошені самі військові серед людей, які там купили квитки, якось планували цю поїздку, це набагато потужніше, ніж концерт десь в госпіталі тільки для них? Так, абсолютно. Знаєте, зараз якось так говорять, наше ЗСУ. І ми. Та ні, та ми одне ціле. Не треба. Ми так само воїни. Ми ж так само воїни. Просто я воїн, скажімо, пісні і слова, так? Тому що пісня і слово не має кордонів, не має межі. Воно йде від серця до серця, від душі до душі. Воно запалює, воно об'єднує, воно мотивує. І пісня і слово, вона мотивує людей. Навіть байдужих людей, яких є багато сьогодні. Ну, може, не багато. Я би хотіла, щоб їх було небагато у нашому суспільстві сьогодні. Але і ці байдужі люди, щоб їх проривало до серця, і щоб вони так само приєднувалися до шляху нашої перемоги. Любов до України, яка рухає вами, і яка рухає людьми, які надихаються вашими піснями. Чи є вона різною в Україні і за її межами? Як ми взагалі будемо повертатися до нашої спільного життя з людьми, які зараз за кордоном? Наше існування спільне, воно сьогодні дуже об'єднане, вже сьогодні. Тому що за кордоном люди, повірте мені, я з ними спілкуюся, та, бачу. Саме через те, що ви там буваєте. Вони страждають ще більше. Знаєте, зі сторони завжди воно виглядає все страшніше. Я кажу, ви не бійтеся, ви приїжджайте, там українці-європейці, українці-американці. Ви приїжджайте в Україну, ви побачите все зсередини. Вони дуже багато працюють за кордоном. Вони виходять на майдани, на площі, а вони спілкуються своїми конгресменами, своїми сенаторами. Насправді вони об'єднуються в асоціації. Вони дуже багато збирають гуманітарної допомоги. Ця гуманітарна допомога їхня важлива, тому що якщо на перших початках нашої війни це була така гуманітарна допомога гуманітарна, то тепер гуманітарна допомога військова. І вона дуже важлива, вона дуже важлива. Вони мають таку можливість, тому що там є компанії, які мають ліцензії на купівлю і продаж зброї, а їхнє завдання – це зібрати певні кошти. І вони створюють фонди, збирають певні кошти і купують через ці організації нам військову техніку. Хай це буде якийсь мінімальний пакет, скажімо, військової техніки для одного бійця. Ну, для бійця, як такого, окремої одиниці. Але це так само дуже багато значить. Тому, що таке любов до України? Любов до України сьогодні, як ніколи, проявляється у відчутті її втратити. От коли ми відчули, що ми можемо її втратити, ми відчули величезну любов і бажання її захистити. Утвердити її, утвердити себе на ній. І стати рівною серед рівних. І ми це робимо, бо ми вже насправді сьогодні здивували світ. Ми дивуємо його вже більше року. І мене цілий час запитують, як ви так можете? От я зустрічалася з своїми колегами-іспанцями. І вони кажуть, Боже, та якби в нас таке щось трапилося, то ми би всі здалися, ми би всі сиділи по хатах і чекали, що з нами буде відбуватися. Бачите, вони розрізнені, вони не є об'єднані. Вони живуть в комфорті. Вони в тому комфорті не адаптовані до стресів або до таких катаклізмів, які зараз переживаємо ми. Це історичний момент боротьби.
боротьби за свою землю. А ми адаптовані. Стосовно мови. От ви сказали, що ви співали завжди українською мовою, але багато співаків, співачок сучасних, молодих і не дуже, які співали раніше російською, а зараз стали більше вживати українською. Це через такий порив душевний, чи це просто стало популярно? Як ви вважаєте? Це дуже глибока тема для аналізу. Просто раніше в Україні дуже потужно працював російський капітал. До початку війни, ну, можливо, десь до середини, ну, після 2012 року ми вже почали їх, якби, витісняти, російський капітал. І російський капітал мав близько 80% впливу на Україну. І український капітал базовий сам по собі не міг сформуватися. Ну, тому що йому не давали можливості. Або ти стаєш, скажімо, частиною російського капіталу, тоді ти маєш додаткові кошти і можеш розвиватися. Але якщо ти сам український бізнес, так, то ти є неконкурентно спроможний на ринку економіки і публічних фінансів, тому що тобі не вистачає капіталу. А не вистачає капіталу тільки тому, що і банки були російські, і так далі. І цей російський капітал, російські гроші, будемо так говорити, вони і диктували порядок денний в Україні. Вони ставили свою владу, обирали. Вони купили, викупили всі засоби масової інформації. Ми знаємо з вами, які канали повністю працювали на російськомовний контент. І вони нашим співакам, які хотіли бути популярними. А як стати популярними? Це потрібно, щоб тебе люди бачили. Важко їздити, ну, я цю дорогу пройшла, як можна сказати, від села до села в Україні, від кожного села до села, до районного містечка за 43 роки своєї діяльності. Я знаю Україну всю. А їм потрібно було так само цим шляхом пройти. Але коли є легший шлях? Є шлях потрапити на телебачення, щоб тебе показали, щоб тебе твої кліпи допомагали, фінансували тобі знімати. Потім ті кліпи показували. А умови стояли, що це мають бути російськомовні шлягери. І тому багато наших виконавців для того, щоб стати популярними, легко і швидко. Вони велися на це і вони фактично були частиною російського культурного продукту. Хоча в нас в парламенті дуже довгий час йшла дискусія, що таке український національний культурний продукт. І там величезне лобі парламенту продавлювало цілий час тему, що російськомовні пісні українських виконавців є так само частиною українського національного культурного продукту. Тому ця тема, якби, зрозуміла нам, але коли прийшла війна, коли ми з вами, ну не ми, ми з вами точно це знали, розуміли, а коли прийшла війна, у нас пішов поділ, свій-чужий. Свій – це українець, чужий – це російськомовна людина. І в цьому контексті треба виділити ще одну третю групу, це так звані зросійщені українці – от які сьогодні якраз знаходяться на шляху пошуку. Дуже багато їх виїхало. Дуже багато скористалися можливістю, що можна виїхати. І вони виїхали. Частина в Росію, а частина виїхали в європейські країни і до Сполучених Штатів Америки. І я дуже багато таких зросійщених українців там зустрічала, які сьогодні переходять на українську мову. І вони починають спілкуватися українською мовою навіть за кордоном. Ну, хоча є такі країни європейські, де дуже велике російське лобі, і вони їх, якби, беруть до себе, пригрівають, в доброму розумінні цього слова, і вони далі продовжують продукувати цю культуру, бо вони не є носіями нашого етносу, і вони не живуть цінностями свого народу. Такі люди теж є, вони себе називають інтернаціоналістами, космополітами, там, лібертанцями, чим завгодно вони себе називають, ну, вони мають на це теж право, так? От, тому зараз вони вимушені для того, щоб далі жити, творити, працювати в Україні. Вони вимушені переходити на мову рідну, на мову творити український культурний продукт. Тому що навіть я по собі зараз бачу, наскільки затребувана є моя творчість.
повністю український контент. Причому якісно я завжди це роблю. Я вкладаю кошти, моя вся, те, що я в себе вкладаю, воно дорого коштує. Кожна пісня, вона вивірена, вона дорого зроблена. Вона зроблена за стандартами якості, які в Європі, в Америці, я можу занести на FM-станції, вони там звучать, і вони звучать на рівні з американською музикою, просто наша музика інша. Вона інша по мелодиці, вона інша по образах, вона інша по подачі. І це нормально, тому що Бог нас створив усіх різноманітними. І для цього якраз є єднання. Бо ми цікаві тоді, коли ми інші. Ми цікаві тоді одне одному в світі, не тільки в Україні, а в світі. Ми цікаві тим, що ми є такі різні. І я слухаю іншу музику, іншу музику, іншу музику. І я щось там бачу, щось там, щось там. І мені це дуже подобається. Але мені подобається, що моя українська мова сьогодні є четверта група в Європі, щоб ви розуміли, серед європейських усіх мов. І що по всіх континентах сьогодні майорять наші прапори, багато будинків самих високих у даунтаунах в Сполучених Штатах Америки, вони вечором висвітлюються жовто-блакитними кольорами до сих пір. І це говорить про те, що ми є частина, велика частина світу, і ми світла частина світу. Дуже важливі речі ви кажете про світ, адже зараз є така думка, що у інформаційному просторі люди втомилися від війни і хочуть вже займатися якимись іншими справами, і менше хочуть приділяти уваги Україні. Чи спостерігаєте ви такі настрої, чи все ж таки немає того спаду, про який говорять іноді в медіа? Знаєте, спад, ви маєте на увазі в західних? В західних, так, і взагалі навіть в Україні вже є Послухайте, така втома. Ні, в Україні немає втоми. Це якби нам надоїли ці єдині новини, це я можу вас підтримати. Так. Мені вони теж вони надоїли, і цей формат давно потрібно було змінювати. І тоді нам усім стане різко цікаво. От, це порада для нашої влади. Що стосується західної преси, західна преса, я вам скажу, що сьогодні в світі 300 конфліктів. Вони не можуть жити тільки нашими інтересами. Ну, ми об'єктивно повинні це говорити. І якщо ми себе постійно виставляємо як жертву, ну, то ми не цікаві. А коли ми себе ставимо як борців за справедливість, наводимо справедливість в своїй країні, встановлюємо правила гри і караємо тих, які порушують закони, тоді ми стаємо цікавими і ми стаємо прикладом. Сьогодні поки що приклад – це наше ЗСУ. І про них в пресі завжди є актуальні новини. Так, згодна. Дякую. А про українську пісню, яка зараз набуває популярності. Ви на своєму концерті згадували бізнеси, які підтримують українську пісню. Це дуже важливий крок, але таке питання. Якщо раніше українську пісню душили і не хотіли фінансувати, зараз є підтримка бізнесів, а взагалі потрібна ця підтримка? Чи українська пісня може заробляти сама? На вашу думку. Підтримка завжди потрібна. Культура, вона завжди потребувала меценатів і філантропів. Тому що культура – це є цей нематеріальний світ, який є перший вагон взагалі в поїзді. І для того, щоб перший вагон в поїзді рухався, у нього потрібно підкидати паливо. Якщо образно сказати. Гарна аналогія. Тому обов'язково мають бути бізнес і мистецтво, вони мають бути партнерами. Тому що мистецтво задає тон, мистецтво мотивує людей. Сьогодні в нас дуже багато, наша економіка сьогодні, взагалі світова, це перспектива у креативній економіці. У тій економіці, яка пульсує новими ідеями. А Україна сама по собі, як нація, як народ, ми, українці, ми завжди генеруємо ідеї. От ви навіть в своєму маленькому середовищі, у вас обов'язково є якась одна людина, яка цілий час каже, а давайте зробимо це, а давайте змінимо це, а давайте це. Оце мотивує культура і мистецтво. Українська культура наразі перебуває, ну так можна сказати, без міністра.
Що ви можете на це? Ну, виконую обов'язки, я не можна казати, що без міністра. Так, от я хотіла спитати, от просто на вашу думку і на ваш досвід. Тобто ви займали цю посаду, наразі звільнили Ткаченка. От ваша думка, чи куди ми рухаємося взагалі, якщо у нас отакі ситуації в Міністерстві з культури? Давайте не будемо коментувати, скажімо, Міністерство культури, тому що у нас в підвішеному стані не один знаходиться там міністр, і не одна державна організація, державна структура не має призначеного керівника. Тому це проблема комплексна, а не тільки вибірково, скажімо, міністра. Людина, яка знаходиться на посаді виконуючого обов'язки міністра, це фахова людина, це фаховий, скажімо, державний службовець, який знає добре свою роботу. Єдине, що ВО, виконуючий обов'язки, він не несе відповідальності за ті документи, які підписує. Тобто з нього, якщо там будуть якісь претензії, він скаже, ну, дайте мені повноваження, я буду за це відповідати. От, тобто це така ситуація не дуже комфортна, але якщо врахувати, що це така системна сьогодні проблема цілого нашого уряду, у мене є, скажімо, така інформація, досвід мій політичний, бо я ж не тільки народна артистка, я політичний діяч, і волонтер. Тому, скажімо, я орієнтуюся в ситуації, я розумію, що будуть зміни, і зміни уряду, і якщо врахувати, скажімо, діяльність нашого президента Володимира Зеленського, то йому буде важливо зробити такий крок на початку нового року, зробити, знаєте, якийсь ребрендінг цілого, і я думаю, що буде змінюватися Кабмін, і тоді будуть пропонуватися для інтересу, для підняття нової хвилі, впевненості, будуть проведені такі великі масштабні ротації, і тоді вже буде укомплектований наш уряд, і це так само правильна позиція. Хто, на вашу думку, міг би зайняти цю посаду? Ну, і чи розглядаєте ви для себе її? Я знаю, що робити на цій посаді, але мені ніхто на неї не призначить сьогодні. Добре, не буду вдаватися в подробиці, чому ви так вважаєте? Я просто не належу до табору влади, раз. В цьому проблема. В цьому, звичайно. У нас міністри – це політичні фігури, це правильно. Міністри – політичні фігури, які відповідають за лінію, скажімо, партії або влади, яка пропонує певну стратегію розвитку для держави. Я не є частиною цієї влади, я не є компетентна у її програмі і абсолютно не можу займати місце керівне, тому що я не представляю цю програму і не можу її реалізовувати. Це нормально, це не то, що хтось до мене має претензії, а я говорю, як воно є, як насправді воно має бути. Якщо б я з цією командою зайшла, і мені якби підходило те, що пропонує ця команда людей, або ці політичні сили, які представлені в парламенті, я могла би опиратися на цю програму партії, і тоді могла претендувати, декларуючи конкретну програму, за яку я буду відповідати. А йти для того, щоб просто сидіти на місці і, знаєте, вирішувати якісь питання. Посада міністра, політична посада, яка віддзеркалює цілий комплекс програм і реформ. Для української культури це буде мати наслідки, те, що зараз відбувається в міністерстві? Я от про це Ні, хотіла. Культура зараз йде сама по собі, тому що всі наші цілі спрямовані на забезпечення нашої армії, на волонтерство, завдання культури і при можливості, звичайно, збирати кошти для того, щоб можна було додатково фінансувати, купувати те, що потрібно окремим частинам. Зараз майже всі там з якимись окремими частинами або кількома, або бригадами, або батальйонами працюють, де їхні родичі, де близькі. Це нормально. Скажімо, сьогодні всі наші Збройні Сили розібрані своїми рідними і близькими, і це вже так системно, воно вже встоялося, і це нормально. А друга місія наших артистів – це їздити, зустрічатися з нашими бійцями. Ви знаєте, вчора підійшов один молоденький боєць, він був без ноги, і він підійшов до мене і сказав такі слова, каже, ви знаєте, я сьогодні, все, що в мене було раніше, я його сьогодні скинув зі своїх плечей. Скажіть мені, оце робота митця, психологічне розвантаження, психічне розвантаження, мотивація до
віри. Та, бо дуже багато не заходити, не запускати процес депресії. Оце тільки може мистецтво робити. Більше ніхто. Ні подарунки, ні гарні слова, ні якісь там медалі. Медалі – це дуже важливо, так? Це історія, це відзнаки та державні. Але щоб пройти в серце, пройти в душу і вийти із того стану зневіри, це дуже важливо, це тільки робить мистецтво. Тому оцей перший вагон треба обов'язково підтримувати нашому українському бізнесу. От мені дуже приємно, я хочу сказати, що 20 років я тісно співпрацюю з компанією «Епіцентр». І ці 20 років вони мене підтримували. У мене, як і в кожного артиста, є хвилі, де ти на висоті, є хвилі паузи, і особливо хвилі паузи, коли йде переорієнтація і твоєї програми, і твоїх можливостей, і здоров'я. Це все пов'язано, тому що артисти дуже багато витрачають здоров'я, і психічного здоров'я на те, щоб провести якісний, для того, щоб зробити перетворення всередині людини, а якщо це ще багато людей, скільки потрібно енергії і сили? А вона потребує відновлення так само, так? Тому вихолощується і організм, і фізичний стан, і психологічний стан. Тому в нас так само є моменти пауз, і в ті моменти пауз в нас так само є сім'я, в нас є якісь свої потреби, свої особисті витрати. Тому дуже важливо, щоб бізнес це розумів і підтримував наших виконавців. Ще такий момент дуже важливий. Ви пояснюєте, чому культура, чому мистецтво на часі. Бо особисто я іноді чую, що святкування не на часі. Люди відкладають життя на потім. І ви пояснюєте, що самі військові не згодні з цим. Так, абсолютно. Ну, дивіться, на одному із концертів моїх в Палаці Україна, це вже була війна, ну не ця широкомасштабна, це було, напевно, 17 або 18 рік. І на кожен мій концерт в Палаці Україна, на кожен концерт, приходив патріарх Філарет. Мій концерт в Палаці Україна, він триває в середньому 3,5-3,44 години без перерви. Я перерви ніколи не роблю, тому що це таке дійство, як вистава, знаєте, бо зробиш перерву, атмосфера втратиться. Так, і потім дуже тяжко, ну не то, що тяжко, а якось міняється в людей картинка. Мені не хочеться, щоб мінялася картинка, вона має бути цілісна. І тому патріарх от 3,5-4 години він сидів, і коли я спускалася в зал і піднімалася до них, щоб його привітати, він піднімається. Ну і тут піднімається весь Палац Україна, звичайно. І тиша така, бо патріарх щось буде говорити. І я даю йому мікрофон, і він, значить, задав це питання, що ти. І він каже, от мене всі питають, так можна чи не можна співати, танцювати, веселитися під час війни? Каже, відповідь на це дає Біблія. Бо Святе Письмо говорить, що тільки той народ, який в біді, в проблемі, в боротьбі, знаходить в собі сили для щастя і для радості, щоб утверджувати життя, цей народ є непереможний і нездоланний. От наш сьогоднішній день такий. От люди, які вийшли вчора з концерту, вони мотивовані, в них радість в серцях, вони точно хочуть обійняти одне одного. Їм приємно зустрічатися одне з одним. Вони хочуть щось робити. Вони заведені, мотивовані на спільну працю, на нашу спільну перемогу. Це те, що я повинна робити. Це моя місія. І я щаслива, що мені Бог дав таке випробування і такий шлях творчий. Та війна підкреслює, підсвітлює людей, абсолютно, які це роблять. І на цій ноті про те, чи на часі святкувати, чи на часі бути радісними і щасливими, ми завершуємо нашу розмову з Оксаною Білозір. Дякую, пані Оксано. Дякую, до зустрічі. Шануємося, бо ми того варті. Це була програма «Актуально» на 12-му каналі. З вами Галина Васинок. Залишайтеся з 12-м каналом.